Нову новини у файному ранку через негоду. Вчора було знеструмлено 58 населених пунктів Тернопільщини. Також у Чорткові підтопило проїжджу частину на вулиці Шевченка, що ускладнило рух транспорту. Рятувальники відкачали воду. Сильний вітер учора повалив дерева на дороги у Скалі Подільській борщівського району, у Тернополі на вулиці, 15 квітня, поблизу села Галущинці під Волочиського району та у місті Борщів на вулиці і Бандери. Рятувальники разом із комунальниками розчистили приїжджі частини від повалених дерев. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Цієї доби лікарі швидкої в області 432 рази виїжджали на виклики у Тернополі 153 рази, а за ніч 63. Госпіталізували в обласному центрі за добу 20 людей, вночі дев'ять. Вчора ввечері бригада медиків виїжджала на вулицю Білецька. Там втопився 67-річний чоловік. За словами очевидців, він пірнув і не виплив на поверхню. Врятувати чоловіка не вдалося, тіло витягнули з води за годину, і швидка виїжджала на вулицю Будного, 32 у Тернополі. Там шестирічну дитину збив автомобіль. Дитину госпіталізували із гематомами правого плечового суглобу і правої ноги та із забоєм потиличної ділянки голови. Також медики надавали допомогу людям, у яких були розлади серця, приступи астми, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріусі. Сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла, а саме електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами. Вулиця Київська, 9, 9А, 9Б. 11 11А, вулиця 15 квітня 15 15А 17 19 21. З 9.30 до 11 години не буде електропостачання за адресою вулиця Тбілійська, приватний сектор, а з 11.30 до 14 за адресою вулиця Білогірська. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила пресекретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За вихідні у Тернополі народилося вісім діток. У перинатальному центрі, що на бамі, на світ з'явилося троє немовлят: один хлопчик і дві дівчинки. Про це нам повідомила медсестра Івана Баранець. І у перинатальному центрі мати й дитина, що у центрі міста народилося п'ять дітей три хлопчики і дві дівчинки. Про це повідомила акушер приймального відділення Тетяна Керенька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Далі ефір продовжують Ірина і Єрко.